На минулому тижні стало відомо, що громадянин Данії вирішив створити на Житомирщині, саме в цьому регіоні, хутряну ферму. Там вбиватимуть десятки тисяч норок щороку. В той же час і більше європейських країн тим часом забороняють такі ферми в себе. Зокрема, я читаю, Нідерланди з 2024 року так забороняють. І тому вони їдуть в ті країни, де це ще дозволено. Так? Так, це відбувається не тільки в Нідерландах, в усіх абсолютно країнах Європейського Союзу. Наразі триває процес законодавчої заборони виробництва хутра. Країни, які вже прийняли таку заборону, це Великобританія, Нідерланди, Австрія, Хорватія, Сербія, Македонія, Чехія, Боснія, Герцеговіна і так далі. Це вже прийнято повністю законодавча заборона, але дан період для того, щоб виробники хутра очистили країну, да, від свого брудного виробництва. І це бачимо зараз на екрані, така сама акція, як завтра плануєте в Житомирі, під посольством Данії. Це ви також проводили, так? Так, ми організовували акцію під посольством Данії на День захисту довкілля цього тижня, де ми звернулися до всіх європейських країн з проханням не користатися в ситуацію відсутності екологічного законодавства в Україні, да, абсолютно диким ставленням до свого довкілля, і не перевозити брудні хутрові виробництва в нашу країну. Європейський Союз та Україна разом обрали за дуже високу ціну геополітичний, да, курс на зближення. І це не по-добросусідськи все брудне виробництво переміщати до нас. Україна має дати відповідь на цю ситуацію, тому що на величезній території, європейській, забороняється брудне хутрове виробництво, жорстоке та шкідливе для довкілля. Чому забороняється? По-перше, через свою жорстокість. По-друге, не екологічність. Жорстокі умови утримання тварин – це тісні клітки, не лапами торкаються даної землі, що як це відбувається в природі, а за все життя своє, крім клітки, нічого не торкаються. Малі виробництва, жорстокі умови утримання в великої кількості на одній маленькій площині, те, що планується в Житомирській області, в Коростишівському районі зробити данський інвестор. Жорстокий забій, да, це електростум через пащу та анальний отвір, вибачте, через отруєння газом. Да. Європейці не хочуть бачити таку жорстокість в своїй країні, тому звільняють від неї країну. По-друге, це велика шкода для довкілля через те, що шкура, одразу як її знімають з тварини, як будь-яка органіка, починає розкладатися. Щоб вона не розкладалась, використовують токсичні речовини. Насамперед, це фольмардегід, прошу вибачення, якщо я зробив помилку в якійсь букві, які пов'язують з лейкемією, так? А також хром, який пов'язують з раками, онкохворобами. Є відома праця «Шкода для навколишнього середовища від норкових ферм». Голова Житомирської, да, може її почитати, так? Сподіваюся, він це зробить напередодні завтрашньої акції. Хоча б трохи розбереться в питанні, наскільки це може бути шкода для його області. Ну, а яка, до речі, позиція тут обласної державної адміністрації? Ви вже з ними говорили з цього приводу? Саме завтра ми оголосили зустріч з ними біля Житомирської, да, да, ми як екоактивна громада України з'їдеться в Житомир, також самі житомирці, які по суті є ініціатором цієї акції, ми просто приєдналися до неї, в Житомирі вийдуть до голови ОДА і попросять звіт. Чому звіт? Тому що, за нашою оцінкою, це рішення про підписання меморандуму було незаконне. Я поясню, що за меморандум між співпрацею між Житомирською АДА та данським шкуродером. Да? Чому незаконним? Тому що з 2017 року в Україні діє закон про оцінку впливу на довкілля. Хутрове виробництво понад 2000 голів, а в данський інвестор хоче на 5-10 тисяч голів. Так ось таке виробництво є об'єктом підвищеної екологічної небезпеки і підлягає обов'язковій оцінці впливу на довкілля з обов'язковими громадськими слуханнями і згоди громади. На щастя, триває децентралізація. І ми хочемо почути від голови ОДА, як він міг підписати таке рішення,
не провівши консультації публічні, також згідно цього закону. Цей звіт по оцінці впливу на довкілля має бути оприлюднений обов'язково на сайті, він не оприлюднений, а рішення вже підписано. Тому ми вимагатимемо завтра розірвання меморандуму або призупинення його дії як незаконного і проведення всієї процедури по оцінці впливу на довкілля, пояснення громаді дійсної небезпеки, про яку ще небезпеку ми не сказали, тому що віруси та бактерії, часто стійкі до антибіотиків, потрапляють в ґрунт, потрапляють в воду. Академія аграрних наук України робила дослідження щодо такого тваринництва і повідомила, що колодязі сушуються, так, тобто там вони міліють. Ґрунт втрачає радючість біля таких виробництв через те, що дуже багато посліду, гною, сечі, фекалій продукує таке виробництво. І ті 800 тисяч євро, які наобіцяв данський інвестор голові Житомирської ОДА як інвестиції для області, нехай він спочатку пояснить, коли ми дінемо 800 тисяч кілограм фекалій, які продукується ферма за 3 роки, да, ми перерахували. Це досить нескладно, кожна норка протягом життя продукує 20 кілограм фекалій. Так от за 3 роки з тою фермою масштабною, яку він хоче відкрити, це 800 тисяч кілограм фекалій, куди вони подінуться, скажіть. А якщо все данське виробництво переїде, Данія, як щоб ви розуміли, обмежує виробництво хутра з 2009 року. І цей процес законодавчої заборони ще триватиме. Так от, якщо все данське виробництво переїде сюди, в Україну, то це буде близько 500 мільйонів кілограм фекалій щороку. Так? Це неможливо витримати жодне довкілля, тому тут треба вирішувати питання на державному рівні, і тут уряд і міністр екології Остап Семерак має втрутитись в ситуацію. На якому етапі зараз ця співпраця? Вже виділили землю чи тільки меморандум підписали? Підписано меморандум, ми так розуміємо, що існує проєкт, і ми хотіли би його побачити. Наші друзі-архітектори також кажуть, що екоактивні, так? Вони кажуть, що цей проект не може пройти Держархбудінспекцію без відкати, тому що неможливо перероблювати таку кількість фекалій, посліду і гною на маленькій території, так? Він має кудись вивозитись, дороги точно до цього не пристосовані, куди вивозитись, у нас немає таких відстійників. Тому, я думаю, сюди заходять якраз так звані інвестори через те, що у нас можна це зробити тишком-нишком. І тут єдина надія на активну громадськість, яка не дасть і покаже всім європейським інвесторам, так званим шкуродерам, які хочуть перемістити сюди бізнес в Україну, що громада, на відміну від Житомирської ОДА, з караваєм зустрічати такі виробництва не буде. А наскільки громада, от конкретно в цьому випадку Житомирська, і району, і міста, розуміє? Ви проводили там якісь просвітницькі кампанії, ну розуміють, що ці річки будуть забруднені, і екологічні ці всі наслідки? Безумовно, ми побачимо завтра, наскільки громада Житомирщини розуміє це питання. Побачимо, скільки людей візьме участь в акції. Чекаєте, скільки? Я б утримався від прогнозів, тому що я мешкаю в Києві, мені складно прогнозувати, що там буде, але мені мене обнадіює активність житомирських ЗМІ. У мене розривається телефон. Останні дні вони розуміють рівень проблеми, тому що вони там вже переміщають переміщення на Житомирщину голландські шкуродерні. Так, тому що в Голландії ще до цього заборонили. Вже працюючі підприємства. Так, вже працюючі підприємства. Тому з данським інвестором ми маємо створити прецедент, коли громада зупиняє на етапі проєкту. Так, і тому що ця проблема буде стосуватися не лише Житомирщини, вони будуть 100% за оцінкою нашої громадської організації. До 2024 року ми можемо бути окуповані хутровим виробництвом, тому що в усіх інших країнах навколо нас, цивілізованих, це хутрове виробництво забороняється. У нас цей процес наразі ще не розпочався.